проведення змін не відбувається, просто треба взяти інших людей і вони почнуть робити щось. Треба свої мізки трішки перемішати. Я мав досвід бути в країні Ізраїлі, там жити 6 років. І вже там я для себе визначився, що я приїду в Україну і буду пробувати стати сільським головою. І хочу змінити те, що фактично відбувається. Ще тоді не було децентралізації. А коли вона появилась у нас на обрії, я взагалі за неї вхопився як за таку ідею. Ідеї побудови країни для моїх онуків. Я хочу, щоб вони жили в країні, якою пишаються. Йдемте, покажу вам єдину в Україні сільську обсерваторію, де є такі потужні телескопи, де ми можемо побачити нові сузір'я. І я дав завдання нашим хлопцям, які от займають, ні, це їхній клас, щоб вони знайшли нове невідоме і назвали його Байковецька громада. От наша обсерваторія. Так, а звідтіля воно йде. От все, що відкривається купол, а тепер вийдіть і покажіться. От він винен в тому, що є обсерваторія. Ідею будівництва такої сільської, кажуть, автоматизованої шкільної обсерваторії, ну, виношували років 10. Ми спочатку планували на школі побудувати, ну, але оскільки спеціалісти сказали, що ця обсерваторія має багато приділити саме астрофотографічному методу вивчення неба, особливо далеких галактик, зір. І от саме ці теплові потоки, вони будуть впливати на якість фотографії. І ось, як кажуть, ми знайшли оце місце. Ми тут таку співпрацю налагодили між клубом, який в Тернополі є, Тер-Астро і наш клуб «Небозвіт», то вони нам ще обіцяють один телескоп встановити тут такий переносний для того, щоб робити фотографії, тобто ну, астрофотографії, щоб будь-які любителі астрономії могли приїжджати і тут працювати. Я почав збирати людей, які вміють міняти стиль життя і думку застосовувати новітню вже в тих умовах, які є. Тут була просто платна парковка автомобілів. І коли приїхали інвестори, це були німці, поляки були тоді в їхньому складі. Тут був орендар земельної ділянки. Я тоді зібрав збори в селі в Байківцях і кажу, дивіться, люди, може прийти завод, який створить дуже багато робочих місць. Але нам треба віддати йому приватну власність 2 гектари землі і плюс дати ще якусь земельну ділянку для того, щоб він міг ті автомобілі, які тут є, забрати і там зробити ні, парковочку. Люди сказали, а що буде нам за то? Ну, я кажу, ну будуть кошти в бюджеті і будуть вкладатись в наші дороги. Але Богу дякувати, завод стався. I came Genoa 2007 here. And we started with the first pilot hull, Orion 500 meter ago. And one year later, we built this factory here in Байківці. Це, ну, якби основний завод товариства «Сепартнерці Україна», з якого все починалось тут. І десь він має зараз 27 тисяч квадратів, і тут працює сумарно десь 3500 працівників.
2006 році наші німецькі інвестори вирішили інвестувати в Україну, вибрали Тернопіль, і, ну, Тернопіль як область. І коли вже конкретно шукали місце, то от зупинилися на місці, яке було Байківецьке, от в селі Байківці. Ми робимо в'язки для декількох проєктів, які належать концерну Volkswagen. Це основний такий проєкт, це Golf A7 і зараз буде Golf A8. Це Audi A4, ну, воно в нас називається P9, це Audi A4. Зараз почали робити Porsche. J1, ну, це такий перший електромобіль Porsche, який робиться так само в Тернополі. Ну, це такі основні проекти, які робляться тут. У нас ще є інші проекти, які робляться на інших локаціях. І люди повірили, бачачи ті зміни, які в нас відбуваються, повірили, що вони перенесуться туди. І це відбулося. Відбувається. Перед нами план розміщення, як ми бачимо наш Байков у майбутньому. Робити хороший спортивний клуб ОТГ «Байківецький» і один з найкращих клубів на Західній Україні, можливо, в Україні. Плануємо проводити різноманітні змагання. Зараз якраз знаходимося під манежем, який починаємо накривати, і зробимо криті манежі, на яких будемо проводити тренування. Це наш діючий дійник, в якому ми зберігаємо наших коників. Коники йдуть породи тракен. В даний момент маємо 11 коней, також маємо ще 2 маленьких поні. Займаємося прокатом коней, тренуємо як і дорослих, так і діток. Це додатковий проєкт, напрямок, який зараз, може, більшості як хобі, але ми хочемо, щоб розвинути його на повністю комерційний і повноцінний напрямок, і який буде працювати і надавати послуги, розвивати конярство в Україні і забезпечувати різні події, як різні змагання, різні виставки, зберігання коней, тренування коней. Ми знаходимося на основному офісі «Мост Україна», село Байківці. Всередині це йде 2 цехи. Один цех – виробництво, інший цех – це цех сервісування інструменту, заточення, розведення і мийка пил. При потребі – це зварювання. «Мост Україна» – ексклюзивний представник «Вудмайзера» в Україні. «Вудмайзер» – це американський виробник деревообробного обладнання та інструменту. Також залучаємо різних наших партнерів. Один з них є «Форд». Співпрацюємо напряму з «Вінер Україна». Це також американський виробник. Так показуємо, що стараємося робити Америку в Україні, а саме в Байківецькій ОТГ. І наша об'єднана громада, ну, я цього слова не вживаю, але я називаю по-іншому. Це наша велика родина. Це люди, які мають, ну, принаймні, хотіти полюбити один другого. Бо лише в любові твориться добро. Зло воно відштовхує. Як кинути камінець кудись, так він і відіб'ється. А як дати добро здоров'я, а як дати людині добро, вона буде набагато більше вдячна за то добро, яке ти їй дав.